К дискуссии готов глава Нацкомиссии по регулированию в сферах энергетики и коммунальных тарифов Дмитрий Вовко заявил, встретится с депутатами, когда те его позовут. И разъяснил, абонплату за газ пока вводить не будут, минимум 3 месяца. Комиссия в понедельник официально утвердит приостановку этого решения, а также проведет дополнительные консультации с Кабмином. Кроме того, Вовк заявил, что это решение разрабатывалось 2 года и вытекает из закона о рынке газа, который парламент принял в позапрошлом году. И еще раз заверил, украинцы больше платить не станут. Політики, в лапках експерти, бажають політизувати складні питання в енергетиці. Наше завдання комісії – ще раз запевнити споживачів, що жодного підвищення немає. Відбувається лише розділення рахунку. І ви тепер будете чітко знати, що за 87% відповідає уряд як за ціну газу, і за 13% лише відповідає Національна комісія. І для кожного споживача жодного підвищення в результаті цього не буде.